Юлія та Альберт Павлови живуть у селі Українка Васильівського району та виховують 10 дітей – 4 власних та 6 прийомних. До них напередодні Нового року в образі казкового персонажа завітав запорізький волонтер Денис Астаф'єв. Бачу, як ви виглядали в віконці, махали дідусю морозу, і ось я нарешті приїхав. Волонтер розважив дітей інтелектуальними іграми та вручив подарунки. Цей подарунок кому, як ви думаєте? Точно, все вірно. Я отримав нову бананку і сніжку оліву. Цього року що цікавого з тобою відбулося? Куди ти їздив, можливо? Що запам'ятав? Як ми їздили літом на море, мені дуже сподобалось там, тому що ми були там дуже довго. А наступного року також хочеш поїхати так. На море? Запорізький волонтер Денис Астаф'єв каже, 5 років поспіль безоплатно вітає з зимовими святами дітей, зокрема з багатодітних родин та будинків сімейного типу. Ну, може, для когось Дід Мороз це буде таким дивом новорічним, і от мені хочеться таке диво подарувати тим, хто не може там витратити на це багато грошей. І ну, чому б не зробити такий подарунок? Просто пост в інтернеті, і хто на нього відгукнувся, якось знаходимо час зустрітися. Кожного року ви розумієте? Ну, це кілька років вже, так. Як знайшли родину Павлових? Чи вони вас знайшли? Ми знайомі давно, і вже і тут я не вперше колись приїжджав там вітати з ним народження. І ну, от просто бачити оцю от першу секунду, коли... Ой, хто це зайшов Дід Мороз? І вони одразу так міняють, такі серйозні стають, а потім посміхатися починають. Ну, це дуже класні такі емоції. Альберт Павлов – директор благодійного фонду «Щаслива дитина». Його дружина там волонтерка. Чоловік каже, у свята й самі вітають дітей, зокрема з малозабезпечених родин. Торік возили їх до Карпат, а наступного планують до Києва. Ми звертаємося до людей, що жертвують, щоб нам допомогли зараз повезти десь 8-10 дітей з малозабезпечених родин безкоштовно до Києва. Плюс їдуть діти зі звичайних родин. Вони вносять собі вартість якоїсь поїздки. Теж вони беруть участь. 2021 рік родині Павлових запам'ятався також участю у зйомках соціального ролику про необхідність щеплення проти COVID-19 та їхній власний приклад. Наскільки я розумію, буде публікуватися в місцевих телеканалах. Наскільки я розумію, він буде публікуватися на місцевих телеканалах, може бути і ще десь. А запропонували з обласної адміністрації. Плюс ми періодично, я і Юля, ми періодично робили пости у соціальних мережах. Ми вважаємо, що це важливо. Це такий був дуже, насичений рік. Насичений, де у нас виростали діти, з'являлись нові діти. Ми там якось там опановували нові чи вертались у свої там старі професії. Ці локдауни, ми пробували себе бути як вчителями, репетиторами, зіткалися от з цими всіми якимись проблемами, які є в освіті. В освіті дітей-сиріт, у яких є педагогічна запущеність така. Юлія каже, разом будують плани на 2022-й. Родина Павлових планує вирушити у мандрівку до Польщі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.